Проінспектували на дотримання санітарних норм один з ресторанів всесвітньої мережі. Відвідувачів персонал зустрічає на вході. Просять вдягнути захисні маски та продезінфікувати руки. Перед початком роботи закладу працівника мають змірювати температуру. Тут це виконується. Дані вносять в журнал. Так само є записи щодо дезінфекції всіх контактних поверхонь. Наша компанія не забезпечує кожного співробітника, забезпечує захистами, тобто засоби захисту. Це маска, окуляри, рукавички. Тобто рукавички і маски ми змінюємо. Тобто, це все добре, миємо руки, рукавички. Маски у нас також є бланк, де ми записуємо то, що ми замінили. А потім щодо сервісу. У нас є наклейки, що карточкою скористатися буде безпечніше. Дезінфікуємо прилавок жовтою ганчіркою, також хлорний розчин, який ми 2,5 літри води на 1/4 таблетку хлорки. Тобто це все є, 4 години він зберігається. Ось кожну годину протираємо або по мірі необхідності. Адміністратори закладу також слідкують за дотриманням соціальної дистанції. У нас є столики, які знаходяться трошки ближче, але там є наліпки. Тобто пересядьте за стол ближче який. Тобто ми вимірюємо 1.5 метри, щоб за столиком. У нас є наклейки майже на всіх столах. Тобто дивіться, якщо тут є наклейка, тобто можна сісти тут і там. Тобто щоб було між людьми 1.5 метри. Наступним перевіряли ресторан японської кухні. Працівники були в масках та рукавичках. У вільному доступі – дезінфектор для рук. Відсутня дистанція – 1.5 метри між столиками. Також в адміністраторки закладу немає записів щодо вимірювання температури тіла працівників та безконтактного термометру. З пам'ятки, яку дали працівники Держпродспоживслужби, дотримуються маскового режиму та дезінфекції поверхонь. Зауваження, каже Катерина Білоглазова, виправлять. Звісно, якщо не можна, це заборонено. Звісно, якщо так не можна, то всі недоліки приберемо. Зокрема, завантажим безконтактне меню. Такі перевірки здійснюють з працівниками правоохоронних органів. Головна мета рейду – профілактична робота. Обов'язково прийдемо повторно. Якщо наші рекомендації не дотримуються, ми ініціюємо позапланову перевірку. Позапланова перевірка передбачає в собі, що ми прийдемо, вже з подальшими заходами винесемо припис, який обов'язковий до виконання, і за невиконання припису ми можемо накладувати штрафні санкції. За невиконання припису ми жаліємо людей, накладуємо 425 гривень. За такі вопиюче знаходження ми поки що не практикували зробити протокол, який потім суд на 17 тисяч гривень. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.